Згідно здогадатися, де ми, дуже складно. Але у вас є час налаштуватися на цю подорож. Вам дуже пощастило бачити цей сюжет. Київ намагається нас заморозити, але тільки подивіться, скільки яскравих кольорів навколо. Заплющте очі і розкажіть мені, як виглядає червоний колір. Може це пристрасть, а може агресія, а може взагалі запах борщу. Відкривайте очі. У мене немає відповіді на це запитання, але ми обов'язково його пошукаємо. Але вже в іншому місті. Було б дивно просто показати вам Київ, тому ми вирішили знайти незвичний спосіб, аби відчути це місто. З цим нам допоможе Віка. Вона майже щодня проводить декілька екскурсій. Однак в неї є одна особливість. Вже 4 роки дівчина показує охочим світ очима людей з порушеннями зору. Такий нетиповий формат прогулянки вигадали засновники першого в Україні музею у темряві «Третя після опівночі». Саме цей час у добі вважається найтемнішим. І я з величезним страхом втратити зір вирішила спробувати цю невеличку подорож на собі. Я зараз вам розкажу, як ми будемо йти, а ви будете тримати тростину. Uh-huh. Її треба охопити рукою ось так, щоб вказівний палець і продовження тростини від вказівного пальця йде. Uh-huh. Ми просто або постукуємо перед собою вліво-вправо, або водимо. Обов'язково стараємось закрити і ліву, і праву ногу, тому що перепони можуть бути будь-де. Ага. Uh-huh. Спробуйте ліво-право. Так. Якщо у нас випадку... воно крутиться, розкажіть мені. А щоб вам було легше руці, якщо ага. ви просто постукуєте, відчуваєте одне відчуття, коли ви просто водите. Але дивіться, в залежності від того, яка поверхня. Якщо поверхня досить така... Як наші дороги. Так, то краще постукувати вліво-вправо. Ага. А якщо вона рівненька, то спокійно можна і водити вліво-вправо. Зрозуміло. А вже як будете відчувати, як вам буде легше в даний момент, так і робіть тростиною. Угу. Ви завжди будете триматись за мене. Угу. Можна триматися або за плече, або під лоб. Угу. Тоді я надягаю маску. Можемо починати? Так. Фух, поїхали. Ой. Хтось поїхав. Хтось... Не злякались? Ні. А ви вже в масці були? Так, я вже вдягнула маску. А голосніше був звук, ніж завжди? Так. Сподіваюсь, ви не злякались? Нічого не бачу. Але я поруч. Так. Чи йдемо? Готово, так. Перше, що ми з вами подивимось, це напис, це логотип нашого музею. Відчуйте тростину і стінку. А тепер по моїй руці відчуйте напис. Ось перше, це цифровий знак. Ага. Таких три крапочки і четверта трошки в сторону, лівіше. Так. А потім 0300 написано. Так. А взагалі це збільшений шрифт, зазвичай незрячі читають пальчиками. Тобто літера вміщається під пучку пальця, ага. а це просто наш логотип, щоб люди, які йдуть до нас, бачили його. Ви, напевно, бачили шрифт Брайля на таблетках. Так, звичайно. Інколи закордонний шоколад буває з написом Брайля, вино, тобто інколи закордонні деякі товари бувають теж з написом. Але їх не так багато з написом, шрифтом Брайля, так? Ну, насправді так. Що, йдемо далі? Шрифт Брайля – це комбінація крапок від 1 до 5, які розміщені в два стовпчики. В залежності, де вони знаходяться, вони позначають певну літеру. Ось у вас є жовтенький алфавіт, ви на ньому бачите літери. Але ви бачите ті літери, які ми читаємо. І ми читаємо зліва направо, як і ви. Але у вас в руках грифель, і він буде приколювати дірочку. І крапочки будуть з іншої сторони. Так. Тому вам доведеться писати справа, наліво, відзеркалюючи те, що ви бачите на табличці. Ви швидко навчилися цим шрифтом користуватися? У мене зір впав, коли мені було 25, і я кілька разів намагалась навчитись, але мені не подобалось, коли я пальцем веду по бумазі, це психологічне таке несприйняття було. Змінився звук, з'явилася луна, я чую. Угу. Але звук, чуєте, приглушений такий? Так. І стало трошки прохолодніше, і вітер якось напрямок змінив. Так. А спробуйте прислухатись, коли ми вийдемо з арки, скажете. Добре. Зосередьтесь. Ми вийшли.
так ви класно відчули, клас. Правда? І тут тепліше, навіть десь за хмарками відчувається сонечко. Ми відкрили такий музей більше 4 років назад вже з моїм другом, після того, як почули враження наших друзів про те, як вони побували на екскурсії в Темряві за кордоном. І нам вистачило насправді цих емоцій для того, щоб загорітися ідеєю. Вони говорили, що це дуже вплинуло їх на цінності, на їх відношення до інших людей, дуже розвинуло їх емпатію. І нам захотілося, звичайно, і на собі перевірити такий досвід, але в Україні подібних проєктів не існувало. І через місяць-два роздумів ми вирішили, чому б не відкрити власноруч такий музей. І почали працювати над розробкою. А чому Київ? Ну, тому що ми живемо в Києві. Звичайно, це був перший варіант міста. Але насправді зараз ми працюємо над відкриттям другого музею в Україні, на цей раз у Львові. Перші декілька кроків були досить невпевненими. Але, як не дивно, швидко починаєш звикати. Тепер вулиця стає смугою з перешкодами. Якщо з відкритими люками та ямами на дорозі все ніби зрозуміло, то клумби чи напівсфери на тротуарі не здаються доброю ідеєю. А ось тактильна плитка, якої не так багато, та озвучені світлофори значно полегшили життя. А що це таке? Якою воно? Це оці кругляшки, які ставлять? Так, півсфери. Парковки. Так, насправді людина, коли йде з тростини, зі швидкістю вона може пройти тростиною перед нею, а поза нею, а ногою потрапити саме на неї. Тому краще такі штуки не використовувати. Обходимо її. Так, звичайно. Ви ж нам потрібні цілі. Ви ж сюжет знімаєте. Перед тим, як запустити кожну екскурсію, дуже довгий процес тестування. І на цьому етапі завжди коригується сценарій обов'язково, тому що ми тестуємо на людях. Ми запускаємо завжди нові формати, таких не було, і у нас не було досвіду в них. Тому, звичайно, на тестуванні ми перевіряємо, як люди реагують, чи виходить у нас донести те, що ми хотіли, чи отримати ті враження, які ми хотіли. І да, часто багато що змінюємо, це очевидно. Тому на прогулянці на вулиці аналогічно. Звичайно, що були речі, які ми, гіди, хотіли звернути увагу. Але ми дуже сильно скоригували маршрут насправді. Якраз Віка брала участь у перших тестуваннях ще старого маршруту, пам'ятаєш, за півроку до того, як ми запустили. Є люди, хто перше приходить ось на прогулянку по вулиці, є люди, які вперше приходять на прогулянку в Темряві, на локацію, яка в приміщенні. Але є люди, які всі наші формати хочуть пройти, а незалежно з чого вони почали. Сходинку дивимося таким рухом, хрестиком, перед собою дивимося. На сходинку я боюся. Зараз перед сходинкою. Зробіть рух хрестиком такий, довжину і ширину сходинки хрестиком. Ага, знайшла її. Так, піднялись, наступну хрестиком. Трошки можна трошки нижче тримати тростину, хрестиком зробіть рух. Піднімайтесь. Знову хрестиком рух. Бачите, які вони широкі? Вони досить нестандартні. Ага. Хрестиком рух пробуємо. Піднімаємось. Мені здається, що я не знаю, що я роблю. Ще одна перепона – машини на тротуарах. Тут проблема з паркуванням не менш актуальна, аніж в Одесі. Без зору їх важко оминути, якщо водій залишив пішоходу занадто вузький прохід або потрібно обійти високий бордюр чи калюжу. Обережніше. Не розумію трохи. Ну, потрогайте рукою. Що зовсім? Ну, дома вже потрогайте. Зараз будете з мене сміятися, щось таке. Я не знаю, що це. Тільки нічого там не зламайте, то вам дорога обійдеться. Машина? Так. Господи. Він перепаркувався, бачите, збоку. Ну, молодець він, я його потрогала. Навіть у 21 столітті у людей виникає багато запитань щодо незрячих. Із найрозповсюдженішого. Так, люди з порушенням зору так само користуються гаджетами. Для цього є певні додатки, аби озвучувати текст та надиктовувати його. Незрячі від народження бачать сни, проте без зображень, відчуваючи запахи, смаки, дотики та звуки. А ті, хто втратив зір протягом життя, пам'ятають візуальні образи і дивляться кольорові насичені сни. Більшість незрячих вам скажуть, майже ніхто не бачить повну темряву. Частіше це розмите зображення, обмеження куту зору чи сірий туман. Люди, які втрачають зір у дорослому віці, можуть так і не вивчити шрифт Брайля. Звісно, це можливо, але такої літератури небагато, та й без практики будь-яка звичка швидко втрачається. До того ж, більшість незрячих втрачають зір через травми або хвороби. І лише наші таланти роблять нас особливими. Тому люди, що втратили зір, можуть і працюють за обраною професією. Але все ж таки багато залежить від сприйняття того ж роботодавця. У нас зараз в команді вже 6 гідів, 4 працюють з нами з самого початку. Віка одна з них, вона прийшла там в перші місяці, на другий місяць роботи музею як відвідувачка.
Насправді процес підбору гідів стандартний. Ми публікували вакансії на стандартних Work.ua, Робота.ua, розповсюджували серед організацій. І нам надсилали своє резюме, ми проводили кілька етапів співбесіді. Тут дуже важливо так, софт-скіли, так звані, для людини, тому що гід, крім того, що у нього мають бути певні професійні якості, він ще дуже добрим психологом має бути. І знаходити підхід до кожної людини. Тому, крім кілька етапів відбору гідів, ми також потім його тренуємо. Він проходить спочатку екскурсії з іншим гідом, потім вже починає тренуватись на певних людях, проводити екскурсію самостійно. І вже тільки через іноді місяць тренувань він може проводити екскурсію відвідувачам. Буде спати якісь? Ні! А що це? Ідемо дивитись. Сходинки обережно. Пам'ятаємо, хрестиком подивились, так. Ширину, довжину. Так, тут дуже... Тут бачите вже інші сходинки, тепер розумієте, навіщо так дивитись? Ану. Постамент якийсь на... Ні! Дайте ручку. Так. Ви ж воду, ви ж воду чули. Це бувєте? Ага. Тростину, би не впасти. Хоп. Тільки не облийтесь, будь ласка. Слухайте по звуку, вона звук зміниться і важкість. Десь повна. Повна? Так, повна. Ага, буде. Не справились з половинкою, повна. Я можу вилити. Ну ладно. Дайте, відчую. Так. І не закрила. Може, закривайте. Так. Якщо хочеться водички, можна попити? Угу. Формат занурення у відчуття і почуття без зору у вигляді прогулянки досить швидко полюбився відвідувачам. Але експозиція, з якої починався музей у темряві, постійно оновлюється і модернізується. Тут є кілька інтерактивних тематичних кімнат, які допомагають зрозуміти світ незрячих. 1,5 години у повній темряві і свідомість починає давати тобі все більше інформації. Вже впізнаєте, чи фонтан, де? Так. Ну я так думаю. Я сподіваюся, що це фонтан. Зараз перевіримо. Головне, щоб через нього не перекинутися. Так, о, що це для нас? Трогайте. Так, це фонтан. Фонтан! Кілька хвилин на слухи намагалися зрозуміти, звідки подається вода, який він у висоту, робили припущення щодо його розміру. Але нічого не замінить того моменту, коли названі тобою речі, які ти буквально відчув, відповідають дійсності. Ну, майже вгадала. Взагалі світ зараз зовсім по-іншому сприймається. Насправді вражень після такого досвіду багато. Досі не знаю, що відчуваю, але точно впевнена в тому, що світ навіть із зав'язаними очима дуже яскравий. Звісно, якщо звикнути до всіх перешкод, що спіткають на шляху. Куди ж без них? Тетяна Боромбій, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».